Війна не причина для занепаду. На Черкащині відкрили підприємство, яке виготовлятиме на експорт України Євросоюзу якісне пшоно. Налагодити глибинну переробку проса аграрії планували ще до початку повномасштабного вторгнення. Але завадила війна, бо обладнання для заводу виготовлялося на Харківщині і майже миттєво опинилося в сірій зоні. Та підприємці від своїх планів не відмовилися і напередодні вже офіційно запустили виробництво. Ось так, зернинка до зернинки, звичайне просо перетворюється на елітне пшоно. Такий процес глибинної переробки на Черкащині запустили місцеві аграрії. В області це одне чи не з перших подібних підприємств. На його відкриття приїхало чимало сільгоспвиробників. Пан Михайло уважно роздивляється обладнання заводу. Чоловік вирощує зернові і теж планує впровадити у себе глибинну переробку. Сьогодні просто вирощувати в полі, це цього мало. Треба, щоб була своя переробка. Я рахую, що люди роблять правильно, коли йдуть на переробку, більш глибоку переробку продукції і продавати вже готову продукцію, а не просто сировину. Так виглядає нешліфоване пшоно після 4 етапів переробки. По суті, це вже крупа готова до відварювання. За якістю на підприємстві ретельно стежать. Також пшоно може містити необрушені зерна, зіпсовані та пошкоджені. Вони контролюються і дотримуються вимог, які прописані в нашій нормативній документації. Якісну переробку забезпечує обладнання українського виробництва, яке виготовляють на Харківщині. Переробний завод аграрії планували запустити ще до початку вторгнення, але всі апарати в кінці лютого опинились у сірій зоні, і проєкт довелось відкласти. Але його реалізація з початком війни стала для засновників заводу принциповим питанням. Ми хотіли це показати всім, щоб це надихало інших підприємців, що треба зараз інвестувати, не треба чекати, коли закінчиться війна, тому що ми будемо сильні тоді, коли буде сильна економіка, коли ми будемо сплачувати всі податки, коли будемо створювати робочі місця, коли ми всі разом будемо єдині, допомагаючи нашим військовим. Це наша місія зараз. Завод орієнтується на експорт пшона в країни ЄС. Там цей безглютеновий продукт має великий попит. Та власне виробництво – це не лише про економіку, а й про політику, кажуть у Черкаській обласній військовій адміністрації. Не повинні нашу державу розглядати як держава, яка експортує сировину. Ми повинні заявляти про себе у світі як потужна держава, навіть воююча держава, в якій війна, як потужна держава, яка дає якісний уже виготовлений продукт. Поки підприємство запустило лише першу чергу глибинної переробки проса, але вже найближчим часом завод збільшить потужності. З Черкащини Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.